Всім вітання! У сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про певні лімітуючі фактори, про які зі мною дуже часто говорять мої студенти чи лікарі, хто хоче готуватись до лікарських іспитів Сполучених Штатах Америки. Як ви знаєте, я веду активну діяльність в Інстаграмі і дуже часто роблю сесії Q&A, так? І там до мене завжди звертаються з різними запитаннями, і я просто вирішив, що я сформую їх всіх в одне відео і просто розповім про найбільш частіші, якби, лімітуючі фактори у підготовці до степів. Тепер так. Це той фактор, що степи, так, ліцензійні іспити лікарські в Америці є одним насправді з найважчих іспитів у світі. Це відомо, так, вони є дуже важкі, їх важко скласти і тому подібне. Але знову ж таки, дуже багато людей, хто береться за ці іспити, їх складає успішно та потрапляє у резидентуру. Так, також у одному з відео я хочу з вами поговорити про яка є різниця, так, в інтернатурі, резидентурі і, власне, що воно таке тут. І я виділив, в принципі, чотири таких найбільш лімітуючих фактори, які стоять на дорозі успішної підготовки до іспитів. Так, звичайно, ви можете доповнити, що є більше факторів, хтось скаже, що є менше факторів, кожен випадок індивідуальний, але я викладаю і працюю з студентами уже з 2019 року, тому за ці 4 роки мені приблизно склалося якесь таке певне враження, так, що є, які лімітуючі такі фактори. Отже, першим найбільш лімітуючим фактором це є мова. Незнання або недостатнє знання англійської мови. Так, мене часто запитують, з яким рівнем можна починати навчання до степів. Так, і моя відповідь зазвичай є хоча б рівень B1. Так, звичайно, з A2, так, рівнем теж можна починати. Так, але воно буде трішки важко, тому що термінологія зовсім нова. Побудова речень, фразеологізм і тому подібне, які вживаються в лекціях, вони можуть бути дещо новими. І дещо може бути важко їх засвоювати. Тому мова є одним з таким великим бар'єром або фактором. Так. Якщо, наприклад, ви приїхали з рівнем А2 або навіть А1, так, A1 or A2, або маєте рівень B1, чи це означає, що вам потрібно чекати з початком підготовки, чи потрібно все ж таки братися? І моя відповідь – братися за підготовку. Я вважаю, що мову можна вивчити у процесі. Так? Тобто я не рекомендую, якщо ви знаєте мову хоча б трішки, починати лише вчити мову рік-два, а тоді братися за саме навчання до степів. Тому що ви відтягнете цей процес на дуже довго. У процесі вивчення степів ви зможете також вивчити англійську мову, особливо медичну англійську мову. Звичайно, якщо у вас є достатньо часу, ви можете приділити частину дня вивченню мови, так, чи курси, чи репетитори, чи коледж. Так, у нас є тут дуже популярний коледжі English as a Second Language Classes, які в більшості безкоштовних коледжів або Community Colleges безкоштовно. Так? Також ви можете працювати з репетиторами, ви можете працювати з відеокурсами, тому подібне. Але мову можна вчити в процесі. Я вважаю, що починати готуватися, відкрити хоча б першу книжку чи почати дивитися відео потрібно з самого початку, щоб ви почали вже вибудовувати медичну англійську мову, так? Медичну англійську мову, щоб ви почали вибудовувати, побачили, як вони ставлять речення, так? Як вони питають запитання, тому що воно зовсім відрізняється від того, як у нас будували запитання тестові в Україні. Тому, до речі, зараз мій великий проект, який в мене зараз є тут розписаний на моєму комп'ютері, це почати працювати з вами над запитаннями англійською мовою до степів, так? Щоб ми трохи з вами їх розбирали у режимі таких відео. Отже, мова є, звичайно, може бути лімітуючим фактором, оскільки багато хто теж сповільнює процес навчання з мовою, так, тому що потрібно зупинятися, перекладати.
Я вам скажу одне: мені анатомія зайняла найбільше часу, хоча я один з найменших розділів у підготовці через те, що я сидів словником і перекладав. Я не розумів 75% слів. Хоча рівень англійської мови, коли я приїхав до США, у мене був, напевно, B2, B2. Я вільно говорив англійською мовою, звичайно, не так, як носій мови, але достатньо, щоб порозумітися. Отже, але мене сам процес навчання, перекладання сповільнював. Так, дуже багато, коли я почав готувати до тестів, теж мусив перекладати. Але тепер зрозумійте одну річ: це не має бути фактором, який вас відверне від навчання, тому що мова прийде в процесі. Мова, ви вивчите її, так? Якщо ви тільки через те, що ви не знаєте мови, закинете процес навчання або будете боятися навчання, значить, вас процес затягнеться надовго, або ви взагалі його не почнете. Тому мова не має бути для вас лімітуючим фактором. Якщо ви студент ще і вчитеся зараз в будь-якій країні світу, і мене зараз дивитесь, починайте вчити мову тої країни, куди ви хочете їхати, з університету, так? І вчіть більш детально, і навіть готуйтеся до іспитів також швидше, ніж по приїзді до Сполучених Штатів. Друге, це вік. Так, звичайно, критерії, параметри віку для України, для Америки є зовсім інші. Коли тут в 33 тебе вже вважають, що вважають там дитиною, і як це лікар може бути в 33 роки вже лікарем? Ну, це так, загальний, до речі, середній вік, коли починають практикувати. Коли в Україні 33, ти вже вважаєшся людиною трішки старшою. Багато хто вже є на за відділеннями в 33 роки, тому подібне. Тобто критерії до віку тут зовсім інші, так? У нас в 60 це вже старша людина, старий, а лучше, Боже, збав когось назвати старим в 60 років. Получиш підписку, от ще можу на тебе в суд подати. Отак. Тому критерії віку є зовсім інші в Америці, ніж є в Україні. Так? Тому, коли в мене є студенти, які, ну, я їх називаю студентами, так? Вони вже є лікарями, сформованими в Україні, але тут вони вчаться зі мною, тому вони є моїми студентами. Тому, коли в мене є студенти 30 років, 35, які мені на першій консультації, перша ж говорить, я вже трохи застарий, так? Мене це вибиває з колії. Тому що в мене, знаєте, є дуже багато студентів різного віку, у мене дуже багато є колег, які починають практикувати десь в років 40 медицину тільки, так? Тому вік теж не може бути для вас перешкодою. Я вже колись говорив, у мене найстарша, найдосвідченіша студентка мала 63 роки, так? Звичайно, американка, зовсім інші голові цінності, інші поняття, тому подібне. Але також в мене була анестезіолог з Італії, мала 53 роки, теж почала. Зараз вона вже на першому році інтернатури у Сполучених Штатах. Тобто вік не повинен вас лімітувати. Тепер поговоримо. Є, звичайно, багато програм мають лімітації, так? Вони не хочуть брати студентів після певного часу закінчення навчання в університеті, так? Дехто хоче 5 років, дехто хоче 3 роки, дехто не ставить жодних лімітів. З мого власного досвіду я бачив студентів, які потрапляли в інтернатури і 10 років після закінчення університету, і 15 років після закінчення університету. Все залежить від того, як ви побудуєте свій клінічний шлях тут в Америці. Чим ви будете займатися по приїзді, так? Чи ви будете працювати в клініці, чи ви будете шукати якийсь досвід на якісь наукові роботи писати, чи ви будете більш будувати своє портфоліо як лікаря в Америці, чи будете займатися чимось іншим, так? Тому, звичайно, що будуєте своє портфоліо, якщо маєте якісь досягнення з України. У мене є студенти, які в Україні досягнули дуже багато, мали свої клініки, але в силу певних обставин зараз в Америці, тому, звичайно, це теж повпливає позитивно на їхнє портфоліо, так, на їхнє резюме. І я не вважаю, що вік повинен бути будь-якою лімітацією для того, щоб досягнути певних цілей. Я вважаю, що вік це є рамки у нашій голові, за які ми боїмося часто вийти. І ці рамки є насаджені суспільством. Ці рамки не є дуже часто відгукуються або корелюють з тим, як ви себе внутрішньо почуваєте. Скажу вам зараз такий невеличкий приклад. У мене була пацієнтка недавно 92 років. Вона була госпіталізована з серцевою недостатністю, і вона мені сказала таку річ. Знаєте, 92 роки, просто собі вдумайтесь на хвилинку. Вона каже: досить активна жінка, ще водить, водила і далі водить, тому що
дякувати Богу, адекватна терапія, виписана з госпіталів, тому подібне. Але коли я люблю дуже спитати своїх пацієнтів, хто там старше 90, скажіть, поділіться мені секретом, так? Поділіться зі мною секретом, як ви дотягнули до такого віку, в такому стані, що ви ще водите машину, ходите в ресторан з друзями, граєте в казино, тому подібне. І вона каже, просто менше їсти, більше рухатись, звичайно, такі норми, такі якби поради, які ми знаємо, але вона каже, просто тобі, напевно, це дивно, бо мені 92. Вона каже, я себе відчуваю на 25 максимум, але каже, моє тіло не слухається, не корелює з моєю душею, з моїм внутрішнім станом. Бо що мій внутрішній стан, мені 25, я можу робити все, що я хочу. Але тіло моє, звичайно, не встигає за мною, так? Я вже не можу кататись на роликах, тому що в мене коліна болять, я вже там не можу ще робити йогу так часто, тому що болять мої кульчові суглоби, тому подібне. Але, власне, я зрозумів одне. Так, як ти себе почуваєш внутрішньо. Якщо тобі 30 і ти себе вже почуваєш старою торбою, відповідно, так буде і життя йти, як старої торби, так? Але якщо тобі 35, а ти там повно енергії, тому подібне, звичайно, воно все буде по-іншому. Тому вік, це повинен теж бути лімітуючим фактором, особливо в Америці. Третє, думки інших. Це одне з найчастіше, коли до мене приходять, а мені сказали. І хочу вам сказати одне. Статистично, говорю про свою статистику, 90% з моїх студентів, які кажуть, що мені сказали, це дуже часто або близький родич, який здавав і не здав степи, провалив степи. Це чоловік або дружина, які здавали і не здали степи, і теж, так скажімо, в свою чергу демотивують своїх чи то родичів, чи то свою подружню пару. Так? Або люди, які здали і потім не змечилися в інтернатури, так, в резидентури не потрапили. Теж вони дуже часто демотивують з цим, втрата часу, тому подібне. Я завжди кажу так. Кожен випадок є індивідуальним. Кожен вчиться по-іншому, кожен має іншу дорогу, має інший досвід. Тому не варто дуже прислухатися до думки тих, особливо, хто провалив оцей весь, так? І, знову ж таки, жодного джаджменту, так? Я тут жодного разу не намагаюся когось там принизити, чи людина вибирає сама свій шлях. Можливо, той шлях був не для них, так? Але якщо ви твердо стоїте на цій дорозі і себе більше не бачите ніким, крім лікарем, наприклад, це був я себе не бачив ніким іншим, попри думки людей, думки, у мене тут родичка, яка мені пропонувала відкрити будинок престарілих взагалі десь на Флориді і не бути лікарем. Бачите, мене від цього відштовхували. Але я стояв твердо на своїй дорозі, на своєму шляху, тому іншого виходу і плану у мене не було. Тому не прислухайтесь до думки тих, хто не пройшов цю дорогу, хіба якщо вам дають важливу пораду. Наприклад, я не пройшов цю дорогу, тому що я допустив помилку, і вам діляться помилкою, яку ви можете з часом уникнути. Так? Це третє. І четверте – це фінанси. Про фінанси я вам написав пост в Інстаграмі. Будь ласка, подивіться про те, які витрати вас чекають. Але це все дуже дорого. Цей весь процес дуже і дуже дорогий. Але хороші новини є в тому, що вам не потрібно мати всієї суми на самому початку. Тому можна все починати поступово, можна гроші підзбирати, можна частинку за частинками оплачувати, так, деякі курси. Я зазвичай, коли викладаю своїх студентів, коли даю їм першу консультацію, так, будуємо ми план навчання, який, в принципі, вони для всіх майже однаковий, незалежно від фінансової можливості, так, я намагаюся зберегти гроші студентам і вибираю найдешевші ресурси, так, щоб ви їх могли придбати. Багато з яких, до речі, є теж у вільному доступі в інтернеті, тому що, наприклад, я не мав можливості платити гроші багато, тому дещо шукалося у вільному доступі, але теж на початок вам не потрібно захмарних мільйонів, так, щоб почати цей процес. Якщо ви хочете починати процес навчання, ви можете почати з меншого, ви можете почати з більш доступних ресурсів, а пізніше вже перейти до більш дорожчих, коли ви там заробили більше грошей чи маєте більший доступ до фінансів.
Отже, це такі чотири лімітуючі фактори, про які я сьогодні хотів з вами поговорити. Якщо ви маєте більше, і це дуже-дуже загально. Про кожен я міг би говорити більше, але хотів просто відповісти, узагальнити на ті запитання, які я часто від вас отримую. Якщо у вас є більше факторів, які ви хочете зі мною обговорити, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть мені в Інстаграм, і я обов'язково їх з вами обговорю. Вам бажаю успіху, бажаю вам хорошої підготовки, і я знаю, що у вас все вийде. На все добре!